Відповідно до законодавства, в понеділок вранці законопроект буде зареєстрований в стінах парламенту. І також до даного закону будуть додані законодавство, яке передбачає формування дохідної частини державного бюджету і видаткової частини державного бюджету. Це будуть зміни до низки законів і до податкового кодексу, і до законодавства про пенсійне забезпечення. Тому в понеділок ми просимо, щоб парламент взявся до активної роботи для того, щоб до кінця поточного місяця ми прийняли відповідне законодавство. Я буду проводити зустрічі з членами коаліції, з головою парламента, і не виключаю, що нам треба буде зібрати позачергове засідання Верховної Ради України. І на позачерговому засіданні орієнтовно, якщо ми домовились, це з числа 25-го, прийняти весь пакет законів, який буде опрацьований депутатами, тому що є 10 днів на опрацювання всіх законопроєктів, і який в оперативному режимі дасть можливість Раді директорів Міжнародного валютного фонду вже формально затвердити рішення про нову 4-річну програму співпраці між Україною та Міжнародним валютним фондом. І це розкриє можливості для всіх наших інших партнерів далі продовжувати допомогу Україні і нам, дорогі друзі, виходити з цієї складної ситуації. Але я певен, що якщо той план реформ, який у нас передбачений проектом меморандуму і визначений урядом і президентом, буде зреалізований, і якщо Мінська угода буде виконана, то 2016 рік дійсно стане роком і стабілізації, і перших паростків економічного зростання. Наше завдання – нікому не опускати руки, а навпаки, в цих складних умовах з силами зібратися, в цих складних умовах робити більше навіть, ніж ти можеш. І це є формула успіху. Власне кажучи, це перші базові підходи наші. Ми очікуємо від парламенту практичної реалізації реформ. Ми в результаті голосування за закон про державний бюджет в минулому році все-таки продемонстрували, що 20 годин роботи є ефективними, навіть якщо це йде серед ночі. Зараз є більше часу на роботу над новим законом, тому прошу всіх активно працювати.